Я з Кам'янця-Подільського, але промешкую майже 20 років в Іспанії, в країні Пасків, містечко Герніка. Мені 50 років. В Іспанії працював, розвозив клітки. Приходиться також дуже швидко їздити, щоб москаль не ціну в машину. Від нас також залежить. Чим швидше ми доставимо пораненими до лікарні, тим більше шансів їм вижити. Перший в Україні прапор на Австрійській міській раді, з чого почався розвал Совєтського Союзу. Зараз перебуваю в лавах Карпатської Січі добровольцем. Вільний від роботи час малюю, хлопцям портрети малюю. Є вже велика наробка портретів. Хочу пізніше на Південь Незалежності зробити виставку фронтових портретів. Починав портрети малювати ще з Ірпеня. На стінах такі різні плакатики для того, щоб трошки підняти дух наших бійців. Ну, таке. Сімнадцятий рік я був в танковому підрозділі. Я сам танкіст. Я колись закінчив танкову учебу. Мені завжди подобались танки. Танки – це для мене таке десь хобі, можливо, таке. А тепер у 22-му році я командир взводу добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Всі знають, як з того стрілити, але, наприклад, я не дуже добре називаюся, як правильно. Є у тіло бойові мухи, які це все для ближнього танкового бою. Це РПГ, ми всі ними забезпечені, але це все є для ближнього бою, коли вже танки безпосередньо будуть близько до нас. Це вже є зброя, яка може бити на 2 кілометри. І для нас це є дуже важливо. І тому ми завжди закликаємо всі держави, допомагайте нам з зброєю. Допомагайте нам зброєю, це є дуже важливо. Ми стримуємо цього московського агресора, бо ми розуміємо, що він загрожує всьому світу. Це є також противотанкові засоби, але нам їх не вистачає. Тобто є дуже велика потреба, є дуже нагальна потреба в таких противотанкових засобах. Коли стріляє танк, ти не чуєш виліту, коли він вилітає. Бо коли по тобі стріляє артилерія, ти чуєш звук, і ти вже можеш зігнутися там чи заходити в окоп. Танк, коли стріляє, ти його не чуєш. Це дуже небезпечна зброя. І вони цю зброю використовують проти нас дуже правильно, дуже грамотно. Тому нам дуже важливо є боротьба саме з танками. Зараз найбільше нам не вистачає для джавелінів ракет, які мають радіус польоту 4 кілометри. Це надзвичайно важливо і для нас. Так ми цю війну виграємо без менших втрат. Тут проти нас стоїть елітний танковий підрозділ, яким вони постійно хизуються на параді в Москві. Ми вже їх багато тут спалили, але вони відійшли, а тепер знову, по нашій інформації, знову сюди силу підтягують свої танки. Тут зараз вони знову є, ми розуміємо, що нас знову, скоро знову чекає великий якраз сутичка з ними. Ну, наш підрозділ підбив вже 7 танків. Нещодавно, 3 дні назад, ми спалили гелікоптер також. Вони тут також прилітають дуже часто. Тобто у нас буває таке, що по 2 рази на день є команда, що є воздушна атака. І хочу сказати, що ворог не умотивований, він ще слабший, гірше, ну, він програє у цьому, так, в нього є сучасна зброя, але в нього немає тої мотивації, яка є у нас.
Шановні друзі, це мандри героїв. Подорожуємо дорогами війни, мандруємо дорогами війни, висвітлюємо, фіксуємо, показуємо світу правду.